Дуже показово, що в перший пленарний день ми заслухали інформацію правоохоронних органів стосовно цього резонансного вбивства. Ми сьогодні почули від Національної поліції, від керівництва Національної поліції, всі факти нам показали, що, хто, де і як. Згадайте, будь ласка, скільки є ще таких випадків, коли Національна поліція оперативно затримує і виконавців, і організаторів. Тому тут треба лише подякувати, що це було зроблено оперативно. По-друге, хотів би подякувати Генеральному прокурору СБУ, які зараз прийняли рішення щодо об'єднання цих справ, для того, щоб нарешті знайти замовника цього вбивства. І ми повинні дати всі можливості їм це зробити фахово, оперативно, без розголосу всієї інформації. Так, ми сьогодні будемо голосувати про створення комісії, яка буде розглядати питання щодо нападів на громадських діячів. Я в своєму виступі закликав, що фракція Народного фронту також надсилає своїх депутатів до роботи в цій комісії, але щоб вона не була заполітизована, щоб це не перетворилося на чергове шоу, яке ми бачили і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му роках. Я підтримую Юрія Віталійовича Луценка в тій тезі, що коли треба було 1,5 мільярда доларів, які уряд Яценюка зареєстрував в 2014 році, направити в бюджет, направити на військо, на наші Збройні Сили України і на національну безпеку і оборони, тут їх не було. Вони кричали, що ці гроші хтось краде. Вкрали чи ні? Чи зараз розказують, як бюджет росте і піариться на цьому? Не піартесь на крові, не піарись на тому, чого не робили. Не розвалюйте цю державу. Ми в 2014 році її зберегли, завдячуючи і Арсенію Яценюку, і Петру Порошенку, і всім нам в цій Верховній Раді. І ми повинні це зробити і в наступному році. Не допустити реваншу проросійських сил в державі. І тому я звертаюся до правоохоронних органів. Катерина Гандзюк говорила, що в Херсоні діє розгалуджена підпильна російська агентура. То це тепер вам треба дослідити ці випадки і викрити цю агентуру не лише в Херсоні, а по всьому сходу України. Бо вони вже заактивізувалися і чекають лише реваншу. Не пропустимо і не пустимо. Слава Україні!